Це вам не Москва, це вам не Ташкент. Історія Івана Скальника, реальний кент. Ваня той реальний чоловік. Як го видять, то отходять у бік. Він як усе свій трактор заведе і усіх подруг на селові розведе. Ревуть мами, ревуть рідці. Іван Скальника уріс на молодці. Це мені сам повів Вінстон МС. І скоро його історію чують усі. Він молодий і здоровий біч. На голові ламає легко кирпіч. Бо хоче служити у ВДВ. На шому один скаже, та де? Доста відчувати і метати палку. І ділим на роботу, йо, Іванку. Не знав, яка взяла битя та сила. Повім ти єно, гута битя вбила. Де тя носило, поєбавись ми трактор. Як то було, розказуй факти. Дзвоню, пишу смс. Вертайся домів, уключи GPS. Думаш, у ти знає такі слова, бо у нього розумна, не тупа голова. Ти в інститут і так не поступив. Йобаний в рот, опять протупив. На шому Іван мало змичав. Яйця у руку й на роботу помчав. Думав, буде робити без проблем. Но там го чекала Слатіна FM. Він там діджей, но не тієсто. Що було дальше, стало інтересно. Цілих 2 місяці ходив і мовчав. А пак мися язик сам розв'язав. Начав розказувати про своє село. Ось там кожний вечір нове кіно. Які гарбузи та ще й кіндериця. І як доють корову, файна молодиця. Іванку, село Токольник. Кожний знає, Іван там мужик. Іванку, то ти Скальника. Чула, у тебе здорова рука. Іванку, село Токольник. Кожний знає, Іван там мужик. Іванку, то ти Скальника. Чула, у тебе здорова рука.